що така дія буде проводити від ось камер, спалах і камер. Тому що життя йде вперед, і наша громада, статут якої зараз ми тримаємо перед собою, поповнюється новими, чудовими чернічанами. Життя йде, і в тому числі ну, незвично тримати такий паспорт громадянина України. Насправді хвилююся. Тому що йдемо до того, що такий паспорт буде кожному бажаючому. А ось сьогодні у нас ще подвійне свято, тому що і паспорт новий, саме основне, і подія така цікава, тому що ми вручаємо паспорти молодим громадянам, які вперше отримали паспорти в своєму житті. Про саму ідею, про проєкт, я надаю слово начальнику управління Державної міграційної служби Чернівецької області Горбицькому Віталію Валерійовичу. Доброго дня, раді всіх вітати сьогодні тут у нас в міській раді. Я хотів би привітати всіх мешканців, чернівців, молодих, чернівчан, представників засобів масової інформації та хотів би відмітити, що сьогодні важливий день не тільки в житті наших молодих чернівчан, але це дуже серйозна і знакова подія як для всієї України, так і для Буковини в цілому, тому що ми наближаємося відповідно до декларації нашої керівництва нашої держави, до європейської інтеграції. А також і виконуємо поступово і практично завершуємо виконання вимог Євросоюзу щодо запровадження для громадян України безвізового режиму в країни Євросоюзу. Як всі вже знають, 11 січня ми розпочали видачу прийом, а і сьогодні вже розпочинаємо офіційну видачу нових паспортів громадян України внутрішніх у виді пластика ID-картки. Сьогодні перші четверо наших мешканців чернівців отримують ці паспорта, які мають дуже надійний захист в електронному чіпі, мають всю інформацію про кожного громадянина, адже в разі втрати чи по іншим причинам відсутності цього паспорта ним ніхто не зможе ніколи скористатися ні в банкових установах, не признаті чи отримання кредитів, як ми знаємо, дуже багато було проблемних питань. Адже цей паспорт має надзвичайний захист і приблизно 193 країни знаходиться в рамках Організації Об'єднаних Націй. І вже практично 90 країн мають такі паспорта і ще 20 задекларували їх видачу. Тому я ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати молодих буковинців і запевнити вас, що завдяки плідній праці нашого управління і в цілому керівництва Державної міграційної служби на початку 2015 року ми мали тільки 6 підрозділів, де ми могли здійснювати прийом як на закордонні паспорта, а завдяки тій роботі і залученням інвестицій. Ми вже сьогодні маємо по Буковині 10 робочих станцій. Залишилось у нас тільки Путила і Герца, але мешканці цих районів можуть отримати в ближайших районах. Це Вижниця і Новоселиця. Також в місті у нас в Шевченківському районі, але у зв'язку з реорганізацією і скасуванням районного поділу в місті Чернівцях у нас буде в ближайший час створена на базі 3 районних підрозділів міський відділ Державної міграційної служби Чернівецької області. Дякую за увагу. Це Малевич, я вас вітаю. Приступаєте далі. Ви становитеся громадянином України. І разом з паспортом запрошую до розповідки. А я вітаю тебе. Давай, якщо ще не є. Буду. Буду, то вітаю тебе. Дякую за розповідку. Ще раз приємно всіх побажати.
Михайло Шестович. Можливо, з вас хоче хто запитати? Так, я хотіла би вам подякувати за такі слова, що ви нам ще раз нагадали наші обов'язки, і що цей документ засвідчує не тільки те, що ми є громадянами, а те, що ми є громадянами України, яка перейшла на новий рік, на європейський рік. Тому це велика честь взагалі отримати не просто картку, а почути від вас такі слова. І що ми перші. Дякую вам. Я радий, що я один з перших в Україні отримав паспорт на ID-картку. Це завжди залишиться в моїй пам'яті. І це ще один крок, який наближає нас до Європи. Дуже приємно отримати паспорт громадянина України саме європейського зразка. Досить усвідомлювати те, що Україна не світність, вона рухається в європейському напрямку. Я дуже кохаю і поважаю свою країну, і тому ми тут один із перших, це є гордість для мене. Слава Україні! Дякую!